Шуменський прильот. Жінка 200. Знову кацапи вбивають мирних мешканців. Зараз прикроємо. Аптечка відкрита? Жінка 200. Інша рана. Зараз. Заспокойтесь, все добре. О, Боже. Ми на машині, якщо треба, зараз в больницю відвеземо. Прильоти продовжуються, люди мертві, поранені. От як руський мир вбиває цивільних. Ще одна людина 200. Ще дихає, але все. Ну, поліція приїжджала, вони сказали, що приліт був орієнтовно 3-й поверх. Там можна побачити. Пересічний громадянин, чекали транспорт, зупинка. Є поранені, двоє. Постраждала свекровь моя. Вона подзвонила мені, каже, Лора, був приліт, я визивала скорую. Вона була вдома, вже була скора, тому що я визивала скорую з дому. Вона вже тут сиділа, а жіночка, та, що в той квартирі, сиділа там на табуретці. Все, вона всього.